Екстрадувати з Білорусі до України 14 із 32 бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер» пропонують в українському РНБО. Про це заявив заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Сергій Кривонос. Йдеться про затриманих напередодні під Мінськом бойовиків, які воювали на Донбасі проти наших захисників. Білорусі вже заявили, що запросять послів України та Росії для обговорення ситуації. Тим часом на кордон із Росією Білорусь перекине додатковий контингент. Це одне з рішень, які ухвалили напередодні на терміновому засіданні Ради безпеки, що провів президент країни Олександр Лукашенко. Там також вирішили обмежити передвиборчі мітинги і протести з міркувань безпеки. Нагадаю, напередодні спалахнув скандал. Затримали 32 найманців із приватної військової компанії «Вагнера». Всі вони росіяни. Серед затриманих є учасники бойових дій на Донбасі, які воювали на боці терористів. Стріляють менше, але провокації не припиняють. Четвертий день всеосяжного припинення вогню на Донбасі, яка, як минула доба напередодні, які настрої в українських воїнів, докладно розкаже Костянтин Мельников. Він з нами наживо. Костю, доброго ранку. Чекаємо від тебе подробиць. Настю, вітаю. Перемир'я дотримується, схоже, лише українські військові. Сьогодні зранку вже було зафіксовано один ворожий обстріл. Поблизу Новотошківського із гранатомета та стрілецької зброї окупанти намагалися спровокувати вогонь у відповідь, щоб звинуватити наших армійців за узриві всеосяжної тиші. Така поведінка противника українських воїнів не дивує. Ось що вони кажуть з цього приводу. Ну, вже порушували. Вони вже порушували, ми не відповідаємо, їм мир не потрібен. Їм потрібно виставити Україну в тому плані, що ми не хочемо миру. Окрім поодиноких провокацій, противник взявся укріплювати свої позиції і робить це відкрито. Взагалі вони лазять там, копають, видно, ну, наповзаний зріст. Вони сильно не паряться. Наші вояки розповідають, перемир'я все ж таки стримує окупантів. Стріляють зараз вони помітно менше. А ті постріли, які є, неприцільні і загрози нашим армійцям не несуть. Тож в час між провокаціями противник взявся розбирати місцеві закинуті шахти на металобрухт. Прошу послухати. Останні дні почали вирізати шахту, вивозити метал. Тобто це чути по працюючій техніці, це чути по ударам молота. Раніше, да, це було вночі, зараз вони вже і вдень ріжуть, гупають. Наші бійці кажуть, така більш-менш спокійна ситуація протримається тут недовго. Адже з того боку лінії фронту сидять кадрові російські військові, які приїхали сюди просто заробляти гроші. Тож жодні домовленості їх не стримають. Настю. Дякую, Костю. Костянтин Мельников, наш кореспондент із передової. Вдвічі більше, ніж оголошували раніше, США виводять частину своїх вояків із Європи. Про це заявив міністр оборони Марк Еспер. Ідея скоротити контингент належить президентові Дональду Трампу. Із нинішнього місця дислокації в Німеччині заберуть майже 12 тисяч армійців. Половина повернеться на батьківщину, решту перекинуть до інших європейських країн. У Німеччині плани керівництва США назвали неостаточними, а в Східній Європі занепокоєні, зокрема в Естонії. Там нагадують, військову присутність штатів збільшили 2014 року, щоб стримувати агресію Росії. У Держдумі бояться, що американських вояків перекинуть ближче до російського кордону. Нагадаю, раніше бажання їх прийняти висловлювала Польща. В Україні завчора 1022 нових хворих на COVID, 650 людей одужали, 21 пацієнт помер. Найбільше заражень у Львівській, Івано-Франківській областях та столиці. Загалом цього місяця кількість інфікувань зросла втричі. Щоправда, показник летальності знизився на 0,5%. У ВООЗ вважають, людство ще не скоро зможе виробити колективний імунітет проти коронавірусу. Адже для цього потрібно, щоб перехворіло від 60 до 80% жителів землі. Немає чим дихати. Це про столицю. Минулого тижня рівень забруднення повітря в Києві перевищував гранично допустимі норми. Особливо це стосується вулиць, де жвавий автомобільний рух, а ще плюс спека. Проте панікувати не варто, заспокоюють фахівці геофізичної обсерваторії. Ситуація не критична. Іншої думки, лікарі кажуть, якість повітря безпосередньо впливає на ваше здоров'я. То яка зараз ситуація в Києві? Наталя Кулик розповість, вона до нас приєднується в ефірі. Наталю, доброго ранку. То що з повітрям в столиці?
Вітаю, Насте. Дійсно, від початку минулого тижня фахівці Центральної геофізичної обсерваторії фіксують перевищені показники. Ми зараз на проспекті Перемоги, і це одна з проблемних точок, де підвищений рівень забрудненості саме пилом. Це й не дивно, тому що от зранку бачимо дуже жвавий рух транспорту на дорогах, і така ситуація тут теж ввечері. Щодня цим напрямком я їжджу додому, і у заторах можна тут простояти добрячу годину. І це, власне, один з основних факторів, чому все ж таки кияни не можуть вдихнути на повні легені. Крім проспекту Перемоги, перевищення гранично допустимих концентрацій зафіксували на Бесарабській та Деміївських площах, проспекті Науки, бульварах Лесі Українки та Вацлава Гавела. На цих вулицях у 5-7 разів зросли показники діоксиду азоту, концентрація формальдегіду на деяких постах перевищена у 3-4 рази, діоксиду сірки – у півтора рази перевищена й концентрація пилу. Кияни кажуть, неприємний запах у повітрі відчувають майже кожного дня, і з роками екологічна ситуація в місті лише погіршується. Всі заробляють гроші і вбивають нас повільно. Це збільшення кількістю автомобілів. З недолежним дотриманням норм охорони праці на промислових об'єктах. Я дуже відчуваю запахи і відчуваю оце, коли виїжджаєш за місто. Дуже велика різниця. Наскільки я знаю, обмежений в'їзд великогабаритного транспорту в Київ вранці і ввечері, в години пік. Наскільки це допомагає? Я вважаю, що допомагає значно. За рахунок цього зменшуються затори в місті, в першу чергу. Ну і викиди, так? Ну, звичайно, так. Втім, фахівці геофізичної обсерваторії заспокоюють, ситуація не критична і панікувати не потрібно. Таке перевищення звичне для спекотньої літньої погоди, де відбувається у Києві майже кожного літа. Перевищення зафіксували на вулицях, де великий потік транспорту, у зелених зонах та житлових масивах повітря в рази частіше. Зараз ситуація вже більш-менш стабілізувалася і в усіх точках помірний рівень забруднення. Ще чистішим повітря стане, і коли спаде спека, кажуть фахівці. Летом повышается температура воздуха, загрязняющие вещества плохо рассеиваются в атмосфере. Ну и плюс солнечная радиация. Паниковать не треба, потому что такие моменты, ну такие, значит, такой уровень загрязнения наблюдается каждый теплый период. Не такі оптимістичні з цього приводу медики, мовляв, через брудне повітря щороку у світі помирає понад 7 мільйонів людей. Концентрація в повітрі шкідливих речовин викликає чимало хвороб, пов'язаних з дихальними шляхами. Це і бронхіти, різноманітні алергії, і навіть може спричинити тромби. У зоні ризику люди похилого віку. Утім, універсальних порад, як вберегтися, лікарі не мають. Рекомендують пити багато води, а ще носити медичні маски. Вони захищають не лише від ковіду, але й фільтрують повітря, яким ви дихаєте. Навчайші частини проникають через дихальні пути, можуть попасти в просвіт сосудів і викликати болезні серця. Не перегружатися, не виходити на вулицю під прямі лучи сонця. Якщо вже вийшло, так в шляпі з запасом води, зайти в магазин, де є кондиціонер. До слова, найбільш відчутне забруднення кияни відчували на початку цієї весни. Тоді місто охопила щільна густа димка, але тоді фахівці це пояснювали з масштабними лісовими пожежами у Чорнобильській зоні та на Житомирщині. Насте? Дякую, Наталю. Наталя Кулик розповіла про якість повітря у столиці. 51 тисячу порушень зафіксували на дорогах України поліцейські. Це лише за останній тиждень в рамках профілактичної перевірки «Безпечне шосе». Майже п'ята частина порушень – це перевищення швидкості. Окрім того, водії ігнорували паски безпеки, сідали за кермо без документів. Також поліція впіймала понад 2 тисячі кермувальників на підпитку. Є і випадки проїзду на заборонений сигнал світлофора та недотримання правил проїзду пішохідних переходів. Порушували і пішоходи. Таких випадків нарахували майже 3 тисячі. Скандал на Шацьких озерах. Пляж, санаторію, лісова пісня зробили платним. Раніше тут могли відпочивати всі без винятку. Нині лише гості санаторію. Територію з усіх боків огородили металевим парканом. Керівництво твердить, земля їхня, тож мають на це право. І взагалі зробили це, бо карантин. Люди обурені. Такого, кажуть, зроду віку на Шацьких озерах не було. Чия правда, розбиралися наші журналісти.
Дожилися. Вхід на пляж загального користування загородили металевим забором і 15 гривень. Вхід на пляж блокований двохметровим забором. Це неабияк обурливі почувальників. Відтепер на улюблений багатьма пляж так просто не потрапити. Огорожа впритул до води, а вхід платний. Та тут ніколи не було, та й минулого року ми приїжджали на машині, можна було поставити машини і поплавати собі, звичайно. З усіх пляжів закритий лише цей. Він належить санаторію «Лісова пісня». І ще донедавна доступ сюди нікому не обмежували. Тут засмагали і місцеві, і туристи, і гості санаторію. Та тепер його назвали лікувальним і стороннім сюди зась. Задарма пускають лише гостей закладу. Тобто без грошей ніхто зараз не може зайти? Відпочиваючий санаторій, то пляж санаторій. Якщо я громадянин України, я плачу податки, то чому я повинен платити? Яка це може бути приватна власність? Оце, наприклад, те, що загородили. Тобто вони мені кажуть, що там ви повинні бути отам. Отам я маю бути на пляжі, а тут хто повинен бути? Я не розумію. Еліта? Це взагалі, це жесть. Ми місцеві і маємо такі страдати. Це тут такий красивий пляж був. Це загородили, і я маю дитину носити на руках. Керівниця санаторію виправдовується. Пляж загородили через карантин, аби контролювати кількість відпочивальників. А гроші беруть на благоустрій. 15 гривень за вхід на пляж – це гроші. Ми просто позакривали ті дирки, через які можна було просто пролазити в цей пляж. По великому рахунку, тут взагалі не повинно нікого лишнього бути на цьому пляжі. Тут повинні бути тільки люди, які приїхали по путівках. У поліції порушень не побачили. Мовляв, доступ до води має бути вільний, але є винятки. І це саме той випадок. Весь доступ до надр є безкоштовним. Те, що доступ безперешкодний, крім випадків тих територій, де розміщені пансіонати, санаторії, які надають платні оздоровчі лікувальні послуги. Юристи кажуть, тут більше питань до плати за вхід. Чи має санаторій на це відповідні документи? Щодо плати, яка наразі стягується в «Лісовій пісні», тут є питання, тому що чи є первинна документація, чи надаються квитанції про отримання, і що це за плата. У санаторії стверджують, документи мають, щоправда, чеки не видають. А відпочивальникам радять платити гроші за вхід або рушати на переповнений громадський пляж, що за кількасот метрів звідси. Адже безкоштовного відпочинку тут більше не буде. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV. Замість чергової багатоповерхівки – сучасний культурний центр для дітей та дорослих. Створити такий у столиці на вулиці Малевича просять місцеві мешканці. Кажуть, у цьому районі такого центру немає, та й загалом в Києві їх бракує. Багато батьків не можуть віддати дітей на гуртки, бо палаци творчості заповнені, а приватні заняття коштують недешево. Тож сучасний майданчик, де б і діти займалися, і творчі колективи мали місце для репетиції, тут, на Малевича, вкрай необхідний. Люди створили петицію на сайті Київської міської ради і сподіваються бути почутими, розповідає Наталя Кулик. Це середмістя столиці, вулиця Казимира Малевича. Ще донедавна на цій ділянці мала б вирости чергова висотка. Тут планували будувати 25-етажний дом, причому зайняли б цей участок землі і тут, і наш двор. Забудовник цей клаптик захопив незаконно, у плані міста він закріплений під громадське будівництво. Місто виграло суд, тепер роботи заморожені, а паркан мають прибрати. Активні городяни на цьому місці бачать молодіжний культурний центр. Мовляв, у цьому районі та й взагалі у столиці бракує місця, де діти могли б займатися творчістю. Ідею людей підтримала і районна влада. Хотілося б чогось такого, щоб були такі центр для дітей, для розвитку їх творчества, для розвитку талантів, комунікації в обществі з іншими дітьми. Велика кількість діточок, які проживають у районі, які навчаються в районі, і їм те саме мусить бути таке приміщення, в якому б творили мистецький талант. Петицію з проханням створити культурний центр на вулиці всесвітньо відомого митця Малевича зареєстрували на сайті Київської міської ради. Депутатка-активістка Олеся Пензеник переконана, тут можна облаштувати велику концертну залу, виставкову, студію театральну та звукозапису, відкрити десятки гуртків та класів. Розташування ідеальне, практично центр міста, 7 хвилин пішки від метро Палац Україна. Простора для обдарованих дітей і молоді. Уявіть собі, от культурно-мистецький центр на Малевича – це найбільш відомий
Вільний український митець. Я думаю, що це просто символічно, і ми маємо всі об'єднатися, щоб він там був. Світлана Долеско з Центру української культури і мистецтва своїм прикладом показує, як успішно може діяти аналогічний центр. Щороку тут проводять по 500 майстер-класів, 100 презентацій та 30 виставок. Коли ми говоримо за центр на Малевича, неймовірно зручно для того, щоб зробити в тому ж центрі місце творчості для дітей. Це є неймовірно зручно для того, щоб люди літнього віку теж знайшли своє місце. Прекрасно те, що він ще не побудований, і сьогодні можна зробити хорошу концепцію. Сучасний майданчик критично необхідний і театралам, каже засновник Гогольфесту і театру «Дах» Влад Троїцький. Серйозного культурного центру в столиці большого європейського государства нет. И то, что ассоциируется с современной Украиной, тоже нет. Создать такое пространство – это святое дело. Активісти закликають киян підтримати петицію, адже майбутній культурний центр буде безкоштовний для усіх. Для цього потрібно зайти на сайт електронні петиції Київської міської ради та проголосувати. Якщо до 23 вересня ідея набере необхідні 10 тисяч голосів, її зобов'язані розглянути на сесії столичні депутати. Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, «Факти», ICTV. Сьогодні весь світ нагадає Росії, що Крим – це Україна. Такий флешмоб у соцмережах запустив британець Алекс Кінг. Наша МЗС закликає долучитися до цієї акції, використовувати хештег «Крим – це Україна», щоб нагадати про шосту річницю окупації українського півострова. Росія окупувала Крим 2014 року, заславши свої війська та провівши незаконний референдум. Анексію Криму, як і псевдореферендум, не визнає більшість країн світу, а також міжнародні інститути, такі як Генасамблея ООН, ПАРЄ та ОБСЄ. День кінопрем'єр. В український прокат вийшли 6 нових фільмів. Що цікавого подивитися, розкажемо після огляду вітчизняної преси. Ведуча програми «Ранок» у Великому місті на ICTV Юлія Зорій одружилася з віце-прем'єр-міністром України Олексієм Резніковим. Пара офіційно оформила свої стосунки, а святкування вирішили перенести на невизначений термін у зв'язку з коронавірусом. Місце проведення офіційної церемонії до останнього тримали в таємниці. Виявилося, що шлюб молодята реєстрували в Центрі надання адміністративних послуг в пункті пропуску «Каленчак» на кордоні Криму з Херсонською областю. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» Юлія Зорій розкрила подробиці церемонії та розповіла про першу зустріч з Олексієм. Якщо раніше в Україну завозили багато так званих євроблях, то після проблем з їхньою легалізацією українці віддають перевагу автомобілям зі США. У народі їх називають битки – це автомобілі після ДТП, які продають на спеціальних аукціонах. Їх везуть в Україну, проводять розмитнення і сертифікацію, ремонтують і продають тут з націнкою. Однак нині в МВС вирішили ускладнити правила реєстрації автомобілів США. Що саме пропонують, читайте в газеті «Комсомольська правда в Україні». Катерина Рудешко, «Факти», ICTV. Вражаюча залізнична аварія трапилася в американському штаті Аризона. Там зійшов з колії вантажний потяг саме в той момент, коли їхав мостом над водосховищем поблизу міста Темпе. Вагони зруйнували частину конструкції, 8 із 10 зайнялися. Гасити їх відрядили майже сотню пожежників. Робота зайняла кілька годин. Потяг перевозив небезпечні речовини, але повідомлень про постраждалих немає. Інформації про можливий витік хімікатів також. Сьогодні американське космічне агентство НАСА відрядить на Марс новий зонд «Персевіранс», що прикладається як наполегливість. Старти з мису Канаверал о 14:50 за київським часом. На борту зонда спеціально розроблений гелікоптер, здатний літати над марсіанською поверхнею. Зонд «Наполегливість» шукатиме на червоній планеті ознаки життя. Він візьме проби ґрунту та каміння, їх спробують доправити на Землю. Місію також називають однією з підготовчих перед відправкою на Марс людей, яку нині активно готують у НАСА. У Миколаївському зоопарку «Бебі-бум» за 2 літні місяці там народилося чимало тварин, деяких малюків вже можуть побачити і відвідувачі. Біля верблюдиці Зайтуни, яка виношувала маля 13 місяців, тепер у вольєрі розгулює кумедне коричневе верблюжа. Одразу 3 малюків можна побачити у вольєрі японських макак. У відділі хижих тварин сервали стали батьками чудового плямистого кошеняти. По берегу штучних озер розгулюють пташенята нільських гусаків та королівських фазанів. Через карантин закритий акватераріум і відвідувачі поки не побачать новонароджених рептилій.
Во время карантина отдел закрыт, животные чувствуют себя комфортно, им никто не стучит в окно, они более активны, более свободны в своих передвижениях, никого не боятся, люди, которые с ними работают, они к ним уже довольно привыкли, поэтому, в принципе, неудивительно, что мы получили приплод.